Вітання всім. Це виборчий округ «Співбесіда» на ЮА «Поділля». Продовжуємо публічні співбесіди наживо із кандидатами у народні депутати по 187-му виборчому округу. Нагадаю, його межі – центр, південно-захід, Дубове, Ракове, Гречани і Ружична. Учора ми спілкувались із 5 претендентами на парламентські крісла. Ще 3 погодились пройти співбесіду сьогодні. Громадські експерти аналізують передвиборчі програми кандидатів, жителі ставлять питання, які цікавлять їх, а за відповідями почутими у студії можете робити висновок, чи вартий кандидат того, щоб стати депутатом. Тих, хто погодився на співбесіду, у студію запрошуємо за алфавітним порядком. Олег Слободян сьогодні перший. Вітаю вас, пане Олеж. Доброго дня. Візитівка коротка про вас. Слободян Олег Феліксович народився у селі Дзвенигород на Тернопільщині у 1977-му. Закінчив Національну академію Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. З 1998-го в лавах Державної прикордонної служби України. З листопада 2014-го помічник голови та прес-секретар Департаменту апаратної роботи та комунікації Адміністрації Державної прикордонної служби України. За 2018-й декларує дохід у 250 тисяч гривень в результаті відчуження рухомого майна. Також квартиру 58 квадратних метрів у Борисполі та земельну ділянку площею 1200 квадратних метрів у Київській області. Заробітна плата становила 334 тисячі гривень. Проживає у Борисполі на Київщині. Одружений, безпартійний, балотується від політичної партії «Сила і честь». Пане Олеже, наголошую, працюємо без агітації. Від півхвилини до півтори у вас буде для відповідей на питання. 13 хвилин для спілкування загалом. А зараз маєте хвилину для аргументації, для чого йдете у Верховну Раду. Прошу. Власне, я 25 років віддав вже державній службі. Це особливий вид державної служби, військова служба. І набутий, до речі, захистив кандидатську дисертацію. Я є кандидатом політичних наук. Якраз під час наукового дослідження темою моєї роботи був авторитаризм в країнах пострадянського простору, що є актуальним, власне, і для сьогоднішнього дня. За час служби, особливо впродовж останніх 5 років, в мене є певний і дуже великий багаж досвіду для організації роботи на вищому рівні. Я не звик ставити перед собою легких завдань, зважаючи на те, що Хмельницький – це моя мала батьківщина, мої батьки і досі проживають в Старокостянтинові, а тут пройшли мої найкращі роки, я вирішив балотуватись на 187-му окрузі. Дякую вам. Далі маємо бліц питання стосовно компетенцій народного депутата і загальних позицій. Прошу відповідати одним словом або коротким реченням. Чи оподатковується місячна зарплата народного депутата? Так. Ні. Повноваження народного депутата припиняються з моменту відкриття першого засідання Верховної Ради нового скликання? З моменту складання присяги. Насправді, повноваження народного депутата припиняються з моменту відкриття першого засідання. А починається з моменту складання присяги. Питання спільне для всіх кандидатів. Хто почав війну на сході України? Російська Федерація. Дякую за лаконічні відповіді. Координатор центру UA і руху «Чесно» Олег Черненко проаналізував вашу передвиборчу програму. І от що його зацікавило. Послухаємо. Програма Слободяна Олега Феліксовича загалом співпадає з програмою партії. Там навіть переписано пункти дослівно. Єдине, чим відрізняється, що в програмі партії йдеться про продовження адмінтериторіальної реформи, а Олег Феліксович каже у своїй програмі, що він започаткує адмінтериторіальну реформу. Тоді логічне питання, яким має бути, на його думку, адміністративно-територіальний устрій України, якщо він започатковує реформу. І ще одне коротке питання, яка ідеологія партії, вона теж прописана в програмі, «Сила і честь», від якої йде кандидат? Питання.
Партія «Сила і честь» є партією консервативних демократів, тобто це консервативно-демократична партія. Тобто, хто такі консерватори-демократи? Це люди, які перш ніж прийняти якесь рішення і щось змінити, підготують для цього необхідну юридичну, політичну чи будь-яку іншу платформу. Є такий гарний приклад, що консерватори-демократи для того, щоб побудувати новий будинок, вони не будуть зразу руйнувати старий. Вони спочатку побудують новий, перенесуть тоді в новий будинок необхідні речі і тільки після цього вже будуть руйнувати те, що було до цього. Тобто це продумана, виважена політика, яку будуть реалізовувати професіонали. І професіоналізм в органах державної влади – це одна із тих ідеологем, які сповідує наша сила. Що стосується устрою України, то я глибоко переконаний, що федералізація на даному етапі не є панацеєю від тих проблем, які на нас, власне кажучи, ми маємо з усіх боків. Федералізація можлива в державах дещо іншого устрою. Ми є парламентською республікою, і допоки ми не відновимо територіальну цілісність, не наведемо конституційний лад в країні, допоки ми не забезпечимо стабільний економічний розвиток, до тих пір міняти устрій нам не можна. Щодо адміністративно-територіальної реформи, уточнення стосовно Хмельниччини. Планується 3 райони замість 20, які є зараз. Як ви ставитесь до цього? Лаконічно. 10 секунд. Я думаю, що з таким рішенням поспішати не потрібно. Дякую вам. Перед вами на моніторі зараз з'являться виклики округу за галузями. Оберете, яка вам імпонує найбільше, і почуємо питання. Прошу. Ну, це ми будемо говорити про... Ну, це орієнтовно галузі, а там буде питання. Зараз вибираєте галузь і з'явиться питання. Давайте візьмемо саму таку актуальну комунальну, мабуть, галузь. Давайте. Беремо комунальну галузь. У неділю, 24 червня, обласний центр був без води через аварію на Чернелівському водогоні. Добудова другої нитки водогону. Проблема виключно міської влади чи депутат від 187 округу може вплинути на вирішення цього питання? Ну, проблема з водогоном в Хмельницькому – це не нова проблема, вона вже є впродовж кількох років. І найбільша загроза – це якщо зараз не приділити цій проблемі максимальну увагу, то це може мати критичні і катастрофічні навіть наслідки вже в середній перспективі. Я, власне, проти огульної критики там, чи безпідставних якихось закидів в бік міської влади, тому що знаю, що міська влада працює. Але в той же час депутати Верховної Ради – це ті представники громади в законодавчому органі, які можуть надати максимальну допомогу в реалізації тих чи інших, в тому числі інвестиційних проєктів. Навряд чи місто впорається з масштабним проєктом по модернізації, от саме, власне кажучи, міського водогону. Це питання актуальне, але одному місту з цим буде впоратись важко. Тому я, як народний депутат України, в майбутньому планую докласти максимум зусиль для того, щоб місто отримало прозору програму західних інвестицій для модернізації водогону і вирішення і цієї, і інших комунальних проблем. Тобто вважаєте, що для добудови другої нитки Чернелівського водогону варто залучати ще інші кошти, окрім міського? Абсолютно. Досвід аналогічних питань, вирішення аналогічних питань в інших регіонах України говорить про те, що коли залучається і допомога консультативно-західних експертів, і залучаються кошти європейських країн, проєкт реалізовується більш швидко і якісно. Маємо записані відеозапитання від жителів округу. По хвилині будете мати для відповідей на їхнє запитання. Прошу. Наші лікарі дуже мають низьку кваліфікацію, дуже. Хоч там такий-то, дуже низька кваліфікація лікарів. Може, потікали за границю, якої кваліфікації краще, але дуже низьку кваліфікацію мають. Куди не звернулася, все на Київ направляю. Як можете на це впливати, на кваліфікацію лікарів? Ну, це питання має до мене безпосереднє відношення, тому що у мене донька є студенткою першого курсу медичного університету. І, власне, не тому, що це моя дитина, а
якщо дасть Бог, вона довчиться до кінця, то я впевнений, що з неї якраз вийде кваліфікований лікар, тому що вона пішла за покликанням серця. А загалом проблема із кваліфікацією лікарів, вона дещо в чому перекликається із проблемою кваліфікації вчителів. Тому що в основі будь-якої реформи, в тому і числі медичної, має бути в першу чергу персонал, який виконує ті чи інші функції. Звісно, що людина з заробітною платнею там в 3 чи навіть там, хай навіть 4 тисячі гривень, вона не має тієї мотивації для того, щоб виконувати свою роботу якісно. Тому на першому пункті мотивації має бути гідна заробітна плата. Дякую вам. Маємо ще одне запитання, так само хвилина відповіді. Час монетизацію дали 3 місяці, а на літо в мене була субсидія, а так і немає нічого мені, не дали монетизацію на літній період. Наскільки ефективною взагалі вважаєте монетизацію субсидій? Монетизація субсидій, власне кажучи, це що таке субсидія по суті? Це допомога найменш забезпеченим верствам населення в реалізації, ну, власне кажучи, безпосередньо нагальних потреб по оплаті за комунальні послуги. Монетизація субсидій – це зручна річ для людей, які хочуть мати готівку і самі розпоряджатися нею так, як вони хочуть. Власне кажучи, якщо бабусі, наприклад, допомогли діти, то їй краще ці гроші отримати, звичайно, в формі реальних грошей, ніж в формі віртуальної знижки. Тому я рахую, що це на даному етапі розвитку України для малоімущих і для малозабезпечених громадян України це дійсно реальна допомога. Хоча таких громадян бути не повинно і субсидій бути не повинно. Пенсіонери повинні отримувати також гідну пенсію і це також над цим будемо працювати. Так, і маємо ще одне запитання від жителів округу. З приводу децентралізації, напевно, тобто що вони планують розвивати в майбутньому і так далі. Якось наше місто ще робити ще кращим і кращим. Децентралізація – це успішна програма, яку потрібно підтримувати і в подальшому тільки посилювати. Чому? Тому що ми маємо зараз реальну картину по Україні. Там, де є господар, де він вміло і розумно розпоряджається грішми, які дає йому децентралізація, там розвивається місто, там будуються дороги, там є мотивація для роботи державного сектору і розвивається і багато інших програм. Тому інша справа, що не всі керівники на місцях розуміють, що таке децентралізація. І тут з ними також потрібно працювати. Тобто перш ніж давати людині повноту влади, потрібно зрозуміти, чи вона розуміє, як цією владою користуватися. А загалом децентралізація – це дуже корисна річ, яку потрібно розвивати. Те, що стосувалося Хмельницького, запитував житель округу, яка користь від децентралізації саме Хмельницькому? Я думаю, хмельничани її бачать. Я рахую, що міський голова займається справою нормально, тому тут тільки йому можна допомагати. Зрозуміло, дякую вам. І ще одна порція бліців на завершення, цього разу на знання округу, по якому ви балотуєтесь. Де у Хмельницькому проходить межа між 187 і 188 округом? Це складний обсяг питань, тому що я не часто буваю у Хмельницькому, але якщо я не помиляюсь... А її не видно в Хмельницькому. Ти неозброєним оком не побачиш, тільки якщо... Але якщо я не помиляюсь, то це проспект Миру, здається. Ну, по річці Південний Буг, можна сказати, неподалік від проспекту Миру. Що значить «зустрінемось на Рукавичці»? Рукавичка – це відоме місце в Хмельницькому, це, якщо я не помиляюсь, така локація в центрі, де дуже любить зустрічатися молодь. От, тому, правильно, це там, на Проскурівського підпілля. І скільки аквапарків у Хмельницькому? Тут боюсь помилитися, тому що, чесно і відверто кажу, не був в жодному, але сподіваюся, що їх не менше 2. Він один, насправді, на Тернопільській. Значить, буде ще другий. Дякую вам, пане Олеже. Час для нашого з вами спілкування добіг кінця. Глядачам і слухачам нагадую, ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати, який балотується від політичної партії «Сила і честь» Олегом Слободяном. А вже за хвилину у цій студії з'явиться Анатолій Собко.
Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення. Воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. Вітання всім, хто приєднався до публічних співбесід на ЮА «Поділля». Продовжуємо їх наживо із кандидатами по 187-му виборчому округу. Наступний за алфавітом Анатолій Собко. Вітаю вас. Доброго дня, шановні хмельничани, подоляни, українці. Коротка візитка і продовжимо. Собко Анатолій Іванович народився у селі Вербка Мурована Ярмолинецького району у 1970-му. Закінчив Київський політехнічний інститут та Хмельницький університет управління і права. Магістр державної служби. Обіймав керівні посади на приватних підприємствах. А з 2001-го і по теперішній час директор ПВРП «МАЗ-сервіс» та ТОВ «Автопромтехмаш». З 2010-го депутат Хмельницької міської ради. За 2018-й декларує дохід у понад 1 мільйон гривень в результаті відчуження цінних паперів та корпоративних прав. Стільки ж становила загальна сума заробітної плати та доходу від підприємницької діяльності. Декларує готівкою 250 тисяч доларів, 50 тисяч євро та 1,5 мільйона гривень. Є власником 5 компаній. Також декларує 4 об'єкта нерухомості, проте жодного автомобіля. Одружений, безпартійний, самовисуванець. Пане Анатолію, наголошую, працюємо без агітації. Від півхвилини до півтори у вас були для відповіді на запитання від експертів, від жителів округу і, власне, мої. Загалом для спілкування відводиться 13 хвилин, а зараз маєте хвилину для аргументації, для чого йдете у Верховну Раду. Прошу. І ще раз доброго дня, шановні хмельничани, подоляни, українці. Я є діючим депутатом Хмельницької міської ради від 32-го виборчого округу. Це є мікрорайон Дубово. Саме на прохання моїх виборців я йду сьогодні в парламент, щоб захищати інтереси свого міста Хмельницького, своїх жителів та своїх та нашу Україну. Дякую за лаконічність. Чи є ще півхвилинки, можливо, хочете ще додати щось? Пріоритетом моєї роботи завжди були це люди, пенсіонери, військові, військові пенсіонери, діти, лікарі, вчителі і всі жителі нашого міста. Вони були в пріоритеті і в пріоритеті залишаються. Так, дякую вам. Далі маємо бліц-питання стосовно вашої обізнаності у депутатських обов'язках. Прошу відповідати одним словом або стислим реченням. На вірність кому присягає нардеп? Народ України. На вірність Україні. Згідно із депутатським мандатом, депутат є представником усієї нації чи виборчого округу? Усієї нації. Правильно. І питання спільне для всіх кандидатів. Хто почав війну на сході України? Росія. Дякую за відповіді. Політолог Ольга Заславська проаналізувала вашу передвиборчу програму. Запитання від неї. Шановний Анатолію Івановичу, окремий пункт вашої програми присвячений розвитку освіти. Ви гарантуєте забезпечення сучасним обладнанням та новітніми технологіями шкіл, садочків та інших навчальних закладів. Оскільки забезпечення шкіл та дошкільних навчальних закладів перебуває в компетенції місцевих органів влади, забезпечення діяльності закладів вищої освіти – це компетенція уряду, скажіть, будь ласка, що саме ви, як депутат Верховної Ради, зможете зробити для виконання цих пунктів вашої програми?
Півтори хвилини маєте для відповіді, прошу. Сьогодні місцевий бюджет не має такої можливості, щоб забезпечити всі школи тим обладнанням, тими приладами, які вони є сьогодні необхідні. Сьогодні в Україні, Хмельницькому, необхідна сучасна школа. Нікому вже не секрет, що сьогодні ми йдемо по нових технологіях. Сьогодні все комп'ютеризовано. І сьогодні і пенсії отримують по комп'ютеру, сьогодні і комунальні платежі йдуть через комп'ютер. Тому сьогодні треба велику увагу приділити дітям, починаючи з першого класу, розвиватися в їх в IT-технологіях. Сьогодні за комп'ютерами, за IT-технологіями майбутнє. І я рахую, що сьогодні пріоритетом держави має бути ще допомагати місцевим органам влади на державному рівні підвищувати рівень навчальних закладів. Яким чином ви, будучи у Верховній Раді, будете на це впливати? Я не є законотворець, я є підприємець, але я працюю з великою командою своїх потужних юристів, які будуть створювати закон, який зможе його просунути через Верховну Раду і проголосувати для того, щоб підняти іменно це питання, яке би вирішило усі проблеми наших освітських закладів. Дякую вам. І маємо записані відеозапитання від жителів округу. По хвилині будете мати для відповідей на них. Страхова медична реформа, щоб було трошки дешевше, вдосконалити так. Щоб дійсно, щоб я заплатила гроші, але вже потім хоч би мала якісь льготи. Прошу. Ну, я не фахівець в страховій медицині, але я вам хочу сказати, що сьогодні медицина – це, мабуть, сама велика катастрофа, яка є сьогодні в нашій державі. В нас є один єдиний заклад в місті Хмельницькому – це наша реанімація, яка за рішенням сесії ми виділили кошти, що 3 дні безкоштовно лікують наших жителів. Якщо брати державні чи заклади медицини і обласні, то там просто жах. В них немає елементарного ні бінта, ні перчаток, нічого. Сьогодні люди, ті, які не мають підтримки дітей, родичів, попадаючи в лікарню, вони просто приречені на смерть. І в них немає шансів для того, щоб їм медицина допомогла. Бо елементарно, щоб зробити просту операцію, на ліки потрібно приблизно 10 тисяч гривень за одну тільки операцію. Розумієте, хто сьогодні може собі дозволити, коли сьогодні пенсіонери живуть на межі бідності? Все, дякую. Маємо ще запитання, слухаємо. Я хотів би, щоб було всього, як можна було менше старих депутатів. Набрали реально нових, молодих, тих, які іменно стремляться щось робити в цій країні, а не так, для того, щоб піти там, заробити гроші і прикрити свій бізнес депутатською неприкосновенністю. Слушне питання, даю на нього відповідь. Я є самодостатня людина, тому що я підприємець. Я не залежу від Хмельницької міської ради, в даному часі, як я депутат, бо я працюю на громадських засадах. Я працюю на своєму виборчому округу, більшість завдяки своєму підприємству і своїм людям, де ми заробляємо гроші і вкладаємо в округ, щоб те, що не може зробити міська рада, не може зробити влада, виконуємо ми за свої кошти. Так, сьогодні саме мої слова, що якщо в раду не зайдуть хоча б 50% нових людей, Україна знову буде приречена на такий стан, який сьогодні довели Україну. 30 років ми сьогодні йдемо тільки на спад. І я не бачив там жодних депутатів, які би переживали за свій народ, а не за свої власні кишені. Сьогодні народ нищий. І це подяка їм за їхню роботу. Одне уточнення. Підприємницька діяльність не буде відволікати вас від роботи у Верховній Раді? Одним реченням. Мій невеликий бізнес, він вже сформований, є відповідні люди, помічники, на яких можна залишити і довірити їм мою справу. Зрозуміла ваша відповідь, маємо ще одне запитання. Потрібно більше допомоги для багатодітних сімей, особливо для тих, яких рождаються зараз дуже багато, двойні, тройні, чуть більшу виплату в місяць.
прошу. Ви знаєте, цю проблему забули наші можновладці, тому що раніше була програма створена, що навіть народжували ті, кому не треба було народжувати, заради того, щоб отримати цю допомогу. Вона була велика. Сьогодні оця мізерна допомога від держави, вона ніяка. Сьогодні за неї не купиш ні памперса, не придбаєш ніякого дитячого харчування. Воно на виживання йде. Сьогодні саме молоді народжені діти – це перспектива, це брильянт нашої нації. І ми маємо їм змалку допомогти встати на ноги, їх виростити, виховати і стати, щоб вони стали гарними, чесними, прекрасними українцями і дітьми своїх батьків, якими вони повинні гордитися. Дякую за відповідь. І зараз на моніторі з'являться виклики округу за категоріями. Попрошу вас визначитися. Прошу. Ну, мене якби більше цікавить соціальний захист. Саме наболівше питання. Тут є всі багато. Дороги нам потрібні. А, ні, ви визначіться, будь ласка, там буде питання, коли ви визначите, з якою саме категорією. Давайте енергетична галузь. Давайте енергетична галузь. На Хмельниччині з кожним роком додається потужних сонячних електростанцій. У той же час Верховна Рада заборонила розміщувати домашні сонячні електростанції на прибудинкових територіях. Ваша позиція? Всі знають, що таке сьогодні сонячна електроенергія. Сонячна електроенергія – це є зелений тариф, який дотується державою. Ці проекти йдуть для того, щоб заохочувати підприємців, заохочувати приватних осіб, вкладати свої кошти для того, щоб Україна могла мати перспективу незалежності від атомної енергетики. Тому дотується державою. Я враховуючи, якщо сьогодні забороняють людям займатися іменно приватною, приватним бізнесом, який надає послуги чи зелений тариф, сьогодні це є чиста корупція, і ці люди нерозумно діють, вони просто не люблять свій народ. Ну, це не всім людям забороняється, а лише тим, хто хоче домашню електростанцію на прибудинкових територіях. А що вона може заважати? Якщо людина має власну земельну ділянку, і вона не заважає сусідам, є згода, не заважає місту там, чи територіальній громаді. Тобто ви громаді... у Верховній Раді би вносили правки у цей законопроект? І маємо ще одну порцію бліців. Цього разу на знання округу, по якому ви балотуєтесь. Яка, теж прошу лаконічно відповідати, яка річка впадає у Південний Буг в районі парку імені Чекмана? Лоск. Правильно. Коли вихідний на Толкучці? Понеділок. Понеділок. І ще є один день? По-моєму, на оптовому? Четвер, так? Четвер. І на якому тролейбусі можна доїхати у Лезневе після 22-ї? Вибачте, я на це питання не відповім, тому я маю службовий транспорт, я їжджу на службовому транспорті. Ну, це так для того, щоб знали, що в Лезневе тролейбуси не їздять. Так, не їздять. Ні, ну, у нас є прерогатива, рішення приймається Хмельницькою радою, щоб закупити альтернативні тролейбуси на акумуляторах, які, де немає ліній, щоб вони доїжджали в саме мікрорайон Лезнєво. Дякую за таку інформацію. І дякую вам за участь, бо час для нашого спілкування вже добіг кінця. Нагадаю глядачам і слухачам, ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати, самовисуванцем Анатолієм Собком. А вже за хвилину у цій студії з'явиться Костянтин Чернилевський. Як оцінити якість роботи народного депутата? Хочете знати більше про народного депутата? На сайті Верховної Ради України ви можете знайти таку інформацію. Відвідуваність пленарних засідань Верховної Ради. Голосування депутата. Переходи по фракціях. Посади, які депутат обіймав протягом скликання. Хронологія виступів депутата. Депутатські запити. Відомості про законотворчу діяльність. Декларації про доходи.
Для цього вам потрібно зайти на сайт Верховної Ради України та перейти в розділ «Народні депутати України» і в графі «Пошук» написати прізвище депутата чи округ, в якому він обирався. На сайті Центральної виборчої комісії ви можете знайти передвиборчу програму народного депутата. Для цього на сайті ЦВК вам потрібно обрати, наприклад, позачергові вибори народних депутатів України 2014 року. Натиснути на віконечко з прапором, тут ви обираєте результати, знаходите потрібного вам депутата і завантажуєте його передвиборчу програму. Вітання всім, хто щойно долучився до публічних співбесід на ЮА «Поділля». Продовжуємо їх наживо із кандидатами від 187-го виборчого округу. Наступний за алфавітом і завершальний на сьогодні Костянтин Чернелевський. Вітаю вас. Добрий день. Доброго дня, шановні телеглядачі. І коротка візитка про вас. Чернелевський Костянтин Іванович. Народився у Хмельницькому у 1970-му. Закінчив Хмельницький національний університет. Двічі був депутатом Хмельницької міської ради. Працював її секретарем. З листопада 2014-го впродовж року виконував обов'язки Хмельницького міського голови. На сьогодні тимчасово не працює. Декларацію про майно та доходи опублікував лише за 2014 рік. У ній декларує 85 тисяч гривень загального доходу на рік, земельну ділянку площею 233 квадратних метри та будинок 162 метри квадратних. Одружений. Член політичної партії «Громадянська позиція». Балотується від цієї ж політсили. Пане Костянтине, наголошую, працюємо без агітації. Від півхвилини до півтори будете мати для відповідей на запитання від жителів округу, від експертів і, власне, мої. А загалом для спілкування нам відводиться 13 хвилин. Зараз маєте хвилину для презентації себе як кандидата у народні депутати. Прошу. Я Костянтин Чернелевський. Балотуюсь народний депутат у 187-му виборчому окрузі від політичної партії «Громадянська позиція». Що мене спонукало і підштовхнуло на цей крок – це ситуація в нашій державі. 28 років ми дійшли від процвітаючої радянської України до зовсім зруйнованої економіки України сьогодні. Це сама бідна країна Східної Європи. Від 91-го року, коли нашій країні пророкували найкращий старт в реформах і в розвитку нової держави, до сьогодення, коли повністю зруйнована економіка і промисловість. Я йду не один, я йду з командою реформаторів і професіоналів, з політичної партії «Громадянська позиція», в команди Анатолія Гриценка. Впевнений, що ми зможемо зламати ситуацію, побороти корупцію, змінити існуючу ситуацію на краще. І коротесеньке уточнення. То мені почулося, чи ви дещо ностальгуєте за радянською Україною? Так або ні? Ні, я тільки констатую факт. З 91-го року Україна закінчила Радянський Союз достатньо індустріально розвинутою країною. Зміна системи – це вже інше. Зрозуміло. Далі бліц питання стосовно обізнаності у справах депутатських. Прошу відповідати одним словом або словосполученням. Добре. Яку юридичну відповідальність несе народний депутат за результати голосування у Верховній Раді? Ніякої. Правильно. Коли президент призначає голову парламенту? Після обрання парламенту. Президент призначає? Ні, Верховна Рада. Правильно. Питання спільне для всіх кандидатів. Хто почав війну на Сході України? Відповідь однозначна, тим більше це Верховною Радою затверджено, Росія – агресор, яка почала війну без підтримки регулярних військ Російської Федерації. Я думаю, Україна швидко справилася з цією ситуацією. Дякую за відповіді. Координатор Центру UA і Руху Чесного Олег Черненко проаналізував вашу передвиборчу програму і от яке питання він вам поставив.
В Чернилевського Костянтина Івановича досить коротка, чітка програма. Вона перегукується з програмою партії «Громадянська позиція». Єдине питання, чи сам кандидат знайомий з програмою своєї партії, тому що якщо він війде в Раду, то вони будуть виконувати цю програму. Наприклад, чи відомо йому, скільки відсотків повинен пропустити депутат, щоб його відкликали? І також питання, що буде, що відповідно до програми «Громадянської позиції» будуть робити з кнопкодавами? Півтори хвилини у вас для відповіді. Прошу. Згідно з програмою партії, така ідея була узагальнена. Якщо депутат пропускає з неповажних причин 10% часу пленарних засідань, він автоматично виключається з фракції і, ну, і з ним прощається партійна організація. Угу. І має значення, з яких причин 10% пропустив? Кандидат. Якщо з неповажних причин, звичайно, хвороба не рахується і поважні причини також. І ще було питання стосовно кнопкодавів. Що пропонуєте з ними робити? Ну, ми взагалі пропонуємо, в законі так і прописано, відповідальність за це і кримінальна. Треба просто виконувати закони. От ми йдемо для того, щоб заставити і депутатів в першу чергу просто виконувати закони. Не писати закони, які вже написані, не робити там безчисельні там поправки в закони, виключно дотримуватись норми закону. Сьогодні... Який спосіб будете примушувати їх дотримуватись норм закону? Кримінальна відповідальність. Ну, вона і зараз прописана. Зараз вона прописана, але жодного вироку нема. Повинні бути вироки. Я вважаю, що якщо будуть вироки, буде порядок спочатку там, від президента до Верховної Ради. Дякую вам за відповіді. Зараз перед вами на моніторі з'являться виклики округу за галузями. Прошу вас визначитись із цією галуззю, яка найбільше імпонує вам, і з'явиться питання. Давайте комунальна галузь. Комунальна, так? Да. Ну, загальна. Угу. Комунальна галузь. Не знайшли? Є. Полігон твердих побутових відходів у Хмельницькому давно вичерпав свій ресурс. Про сміттєпереробний завод далі розмов справа не йде. Народний депутат це може змінити? Народний депутат повинен все зробити для того, щоб ця ситуація змінилась. Я, в свою чергу, як колишній виконуючий обов'язки міського голови, дійшов вже до фактично підписання угоди з польською фірмою про сміттєпереробний завод, але ну, на вибори я програв і надалі ця справа не пішла. Якщо потрібно, я допоможу міській владі, щоб ця ситуація виправилась, тому що це, звичайно, серйозне екологічне лихо для міста Хмельницького. Якщо зараз не вирішу цю проблему, вона стане ще більш гострішою і фактично може блокувати розвиток взагалі міста. А можете поділитись, у який спосіб у Верховній Раді ви можете вирішувати це питання? До 2016 року існувала програма «Чисте місто», і в рамках цієї програми місто Хмельницький став учасником, ми подали достатньо хороший проект, нас вибрали, і була змога. Тобто сьогодні ну, пролобіюємо ще раз державну програму, я думаю, що логічніше було, щоб це долучилась також і держава як гарант побудови такого заводу, тому що це не дешево, приблизно 30 мільйонів євро коштує нормальний, сучасний, повністю сміттєпереробний завод. Не сортувальний, там, не частковий, а повна переробка сміття. Маємо записані відеозапитання від жителів округу. По хвилині будете мати для відповідей на ці питання. Як наші депутати майбутні можуть вплинути на вирішення питання на рахунок Хмельницького сміттєзвалища? Тому що дуже багато років ведеться дискусії на рахунок нього, і там хочуть щось будувати, то будують, то не будують, і якусь би конкретику нам. Ну, от так співпало, що да, не говорили, так, але конкретики можете додати. Повторююсь, питання вже було фактично на вирішальній стадії. Держава тоді була гарантом тристоронньої угоди. Ну, на жаль, щось не спрацювало в міській владі.
Я думаю, що я, якщо мене оберуть, як депутат-мажоритарник по місту Хмельницькому, знаючи цю серйозну екологічну проблему, втручусь, і ми зможемо якось знайти спільний підхід, залучивши закордонних партнерів, щоб вирішити це питання. Ще раз кажу, воно повинно бути вирішено в майбутні 5 років обов'язково. Тобто із законодавством у цій галузі все гаразд? Не вистачає лише якоїсь ініціативи на міста в морі? Чого не вистачає? Не вистачає просто сміливості зробити перший крок. Зрозуміло. І маємо ще одне запитання від жителів округу. Прошу. Чому депутат, допустим, отримує 20 тисяч, і вони вважають, що пенсіонери 1500 гривень достатньо для проживання, а їм 20 тисяч. Може, щоб вони помінялися містами з пенсіонерами, на 1500 прожили хоча б полгодика, а потім ми посмотрели, як вони будуть платити за комунальні платежі і все остальное. Ви готові були б помінятися так от місцями з пенсіонерами, прожити за 1500? Я сьогодні ще не депутат. Готові були. І я знаю, скільки коштує життя в Україні, і знаю, яка мінімальна пенсія, там трохи більше 1500 гривень. Звичайно, це фактичний геноцид над українським народом, це знущання над нашими пенсіонерами. Тут суть не в тому, мінятися чи не мінятися депутату. Треба покращувати умови життя в Україні, треба збільшувати соціальне надходження для тих же самих пенсіонерів. І оці різні маніпуляції з субсидіями, я думаю, це не той шлях, не той крок. Все-таки та монетизація повинна бути. Пенсіонер має отримувати достойну пенсію для того, щоб гідно жити в Україні. А стосовно депутатської зарплати, ви вважаєте, вона належна? Я думаю, що вона більше, ніж 20 тисяч гривень. І вона не належна, тому що дешева влада коштує дуже дорого. І повірте мені, як і пенсіонер за 1500 не може жити в Україні, так і депутати там, з 20 тисяч гривень чесно працювати в Верховній Раді, напевно, неможливо. Тож Київ, другі ціни. І маємо ще одне питання від жителів округу. З медичною реформою я взагалі не згідна. Коли що приходиш до одного спеціаліста, обов'язково треба висадити в черзі до свого терапевта, щоб вона тобі дала талончик, щоб ти попала до спеціаліста. Мене більше устраює так, щоб, якщо в мене є проблема, щоб я зразу могла записатися до спеціаліста, просто без всяких отих 5-го через 10-го і звернутися до нього. От ваша думка стосовно медреформи і які шляхи вдосконалення її ви бачите? Здоров'я нації взагалі це перше, на що треба звертати увагу, тому що в Україні не тільки економічна ситуація найгірша в Європі, так і тривалість життя в нас тут одна із найгірших. І враховуючи те, що люди дуже сильно емігрують з країни, смертність висока, ми тут скоро будемо в колапсі. Тому реформа явно недороблена, реформа явно, тільки першу ланку щось спробували робити. Реформа не робиться на ідеях, реформа робиться на грошах. Я бачу, сьогодні реформа робиться на ідеях. Грошей нема. А чому їх нема? Тому що це те, що я сказав в початку програми. Сьогодні країна вся погрязла в корупції, в тому числі і народні депутати, і уряд, і всі підприємства. Візьмемо тільки «Нафтогаз», багато говорять. Слухайте, одна зарплата. От ви будете все ж таки шукати кошти для реалізації цієї медреформи, чи вносити пропозиції для її зміни? В нас в програмі прописано там ряд змін цієї реформи, в тому числі, звичайно, кошти, без яких реформа, жодна реформа не робиться. Друге, сам підхід для реалізації цієї реформи. Дякую буде вам. Змінений. Дякую за відповіді. І на завершення маємо ще одну порцію бліців. Цього разу на знання округу, по якому ви балотуєтесь. Добре. Прошу відповідати дуже лаконічно, бо бліц питання. Храмів якої конфесії у Хмельницькому найбільше? Я думаю, що православних храмів найбільше, звичайно, православне місто. Чи входить до 187-го округу наймолодший мікрорайон міста? Входить. Ні, не входить, бо він на 88-му. Це правильно. Озерна. Так, то Озерна на 88-му. І на завершення, яким тролейбусом можна дістатись Ружичної після 21-ї години? Я вже чув це питання. Відповім то чесно, було пролезливе. Да, відповім чесно, я, мені важко відповісти, тому що я вечором не користуюсь тролейбусом. Але ж знаєте, що на Ружичну не їздить тролейбус?
Там немає підключення. Так, дякую вам за відповіді. Час для нашого спілкування добіг кінця. Глядачам і слухачам нагадую, ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати від громадянської позиції Костянтином Чернилевським. Загалом 8 із 13 кандидатів, зареєстрованих по 187-му виборчому округу, взяли участь у публічних співбесідах учора і сьогодні. Дякуємо їм за це, а завтра о 17:10 чекаємо тих, хто балотується по 188-му округу, їх зареєстровано 5. На сьогодні все, і робіть вибір виважено.